У Тернополі втретє реалізували міжнародний проєкт «Наукові пікніки в Україні». У рамках заходу представники різноманітних організацій та установ провели десятки майстер-класів. Гості мали змогу переконатися, що наука – це не лише суха теорія, але й цікава, приємна та корисна у повсякденному житті практика. Суть заходу – представлення інтерактивних експериментів на вулицях міста з різних сфер науки – хімії, фізики, програмування, робототехніки. Цього року дуже знаково є тим, що команди, які зареєструвалися, всі прийшли, і ще додатково прийшли команди, які не зареєстровані, і просили у нас намети. Тому у нас у кожному наметі по дві команди зараз є, для того, щоб могли всі представити експерименти. Тобто ми хочемо сказати про те, що дуже багато є бажаючих саме експериментувати і показувати дані експерименти. Цього року також так сталося, що в нас приїхали з 13 областей України учасники наукових пікніків. Також організатори. Приїхали до нас друзі, наші колеги із Польщі, з центру науки Коперника. Тобто науковий пікнік все більше і більше стає масштабним. Представники різних галузей науки та мистецтва зібралися просто неба в центрі міста, аби допомогти відкрити дітям таємниці різноманітних аспектів діяльності людини. Для дітей проводили майстер-класи, наукові досліди та експерименти. Подивіться, слідкуйте за яйцем. До свята науки долучився обласний та міськрайонний центр зайнятості. Фахівці допомагали визначитися дітям із майбутньою професією. У світі існує дуже багато професій, понад 40 тисяч, вони постійно міняються. І в цьому виборі дуже складно вибрати своє місце. І шляхом ігрових форм, конкурсів, ребусів, це для молодших діток, для старших ми проводимо комп'ютерну діагностику. Якісь схильності, здібності, старші. З вашого досвіду сьогодні, ким хочуть найбільше стати? Менеджери, журналісти, була одна стюардеса майбутня, але вона ще поки що думає. Юний геній Павло Романишин із Малого Ходачкова представив власноруч сконструйований трансформатор «Теслик», який дає електричні ефекти. Трансформатор придумав в кінці 19 століття учений Нікола Тесла, а Павло втілив його у життя для наукових пікніків. Мені сказали, що буде такий фестиваль, і я зразу собі згадав, що є така штука, і вирішив собі зробити. Які матеріали використовували? Чи важкий він в роботі? Ну, в роботі не дуже важкий, я його зробив буквально вчора за вечір. Матеріали. Це основа – це трансформатор з мікрохвильовки МОД і конденсатор з мікрохвильовки з соковольтний кап. МОД піднімає напругу до 2000 вольт від розетки, далі вона через дроселі і через розрядник йде на перевірочний коливальний контур. У понад 35 імпровізованих лабораторіях «Просто неба» свої наукові досліди показали більше 100 учасників – учні та студенти різних навчальних закладів Тернополя, а також гості з інших міст та за кордоном. Із захопленням за ними спостерігали дорослі та діти. Останні особливо дивувалися фараоновим зміям, велетенським мильним бульбашкам, полімерним черв'якам, шашликам з повітряних куль, експериментам зі звуком.